Доброго ранку, друзі. Корисний ранок на ТВ5 продовжується. Сьогодні будемо говорити про, на жаль, досі актуальну тему сімейного насилля. Як протидіяти, до кого звертатися за поміччю та що робить влада? На ці та інші питання нам допоможе відповісти керівник обласного центру соціально-психологічної допомоги Ірина Кураченко. Доброго ранку. Доброго ранку. Голова правління Запорізької обласної громадської організації об'єднання психологів, психоаналітики, взаємодії. Отже, повертаємося до наших баранів. Як то кажуть, тих баранів, яких сподіваюся, скоро ми всіх пересаджаємо. Два тижні тому якраз у пресі з'явилася інформація про те, що Кабмін збирається змінити алгоритми допомоги людям, які постраждали від сімейного насильства. Також пройшла інформація про те, що відкрив свої двері кризовий центр для людей, які постраждали від сімейного насильства. Що змінилося, власне, за останній місяць нашої попередньої зустрічі? І чи можемо ми свідчити про якісь покращення? Можемо свідчити, безумовно, тому що, по-перше, на минулому тижні був відкритий перший в Запорізькій області центр допомоги жінкам, постраждалим від домашнього насильства в місті Бердянську. Цей центр, кризовий центр, має дві форми – денний центр та притулок саме для жінок, де вона має безпечне місце і може бути, де їй надається допомога з боку психологів, соціальних працівників, юристів та інших спеціалістів цього центру. Це перший заклад, і до цієї події долучилися громадські діячі, представники Міністерства соціальної політики, зокрема, це була заступник міністра Наталка Федорович, консул Німеччини, бо приймали участь у створенні цього центру, а саме його ремонт, облаштування – це за кошти міжнародних донорів. Це Фонд народонаселення ООН та Німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ. Зараз ми бачимо фотографії з цього центру на наших екранах. Так, ми бачимо саме ці фотографії з відкриття. І мені дуже приємно, що такий центр будувався, ремонтувався з урахуванням за всіми міжнародними стандартами. Тому ми маємо і туалети облаштовані також для людей з інвалідністю, і систему захисту також. Тобто я вважаю, що це дійсно буде безпечне місце, де жінка може отримати допомогу. Але знаю також, що інші міста, зокрема місто Запоріжжя, ми зараз розмовляємо з владою про відкриття такого центру, денного центру для постраждалих від домашнього насильства, але де буде існувати кризова кімната, де теж жінка зможе почувати себе у безпеці. Сьогодні ми розмовляємо з містом Енергодар, які теж координаційна рада, де прийняла рішення про створення такого безпечного місця. У травні відкривається притулок у Мелітополі, і це ж влада причепна, вона замовила цю послугу громадської організації, і громадська організація з травня буде надавати цю послугу. Тобто ми бачимо, що влада дійсно відкликається на потреби сьогодення, а ми кажемо, ми знаємо цифри, за минулий рік постраждали від домашнього насильства, це звернення, які були офіційно, це понад 100 осіб звернулися до поліції за допомогою в 2018 році. Що змінили? Я можу додати. Ще кожне міністерство розробляє свій порядок, алгоритм дій. І 12 квітня вступила інструкція в дію для працівників закладів охорони здоров'я, якому інструкція, порядок, визначений порядок, як проводити обстеження для осіб, які постраждали від домашнього насильства. І знімати докази, правильно розумію? І знімати докази, але є такий бланк стосовно дітей, і якщо жінка звертається, і є на те її згода, щоб далі інформація поступала до поліції, до інших закладів, які надають допомогу. Але то, що стосується дитини, то є спеціальні бланки, якщо медичний працівник бачить або підозрює, що це можуть бути наслідки насильства, він оформлює ці бланки, згоди на інформацію не потребує, тому, я думаю,
думаю, що одразу відправляє до поліції. Буде швидке реагування на такі випадки. Ірина, зараз ми багато говоримо про сімейне насильство. Мені здається, це дуже важлива річ, тому що культура насильства в Україні існує дуже давно, багато століть поспіль, і завжди було легітимізоване це насильство, начебто це нормальна річ, яка існує в будь-яких стосунках, і це те, що треба виносити з дому, так би мовити. Зараз дуже важливо проговорювати, що насильство є, тобто кількість звернень до поліції не говорить про те, що насильство стало більше, а це говорить про те, що люди перестали боятися і перестали замовчувати цю ситуацію. Так. З чим людям, які ніколи не стикалися в своїй родині і в житті із насильством, важко зрозуміти, як взагалі жінки і діти потрапляють у такі стосунки. Чому це відбувається? Чому це відбувається і чому жінки не телефонують в поліцію одразу, там одразу не звертаються по допомогу, чому це триває роками? Тому що це має такий цикл, і це дуже важко розпізнати, тому що цикл може тривати там місяць, роки, таке інше. Це страх, це сором. Ні, що? Цикл насильства відбувається, то є певні такі етапи. На першому етапі виникає протиріччя в відносинах, це можуть бути якісь сварки, щось таке недовольство проявляється. На другому етапі виникає інцидент, який може проявлятися у вербальній агресії, у фізичній агресії, а потім наступає примирення. І цей етап примирення дуже замилює очі, тому що як же жертва вважає, що це було раптове. Як ми з вами розмовляли до ефіру, ви казали, що я для себе вирішила, що якщо хтось мене образить хоч раз, це було, можна зробити тільки один раз. Але більшість постраждалих, більшість жертв вважають, що це випадково, що це чоловік, батько дітей, і ну, всі мають право на те, щоб совершать ошибки, так? І такий етап, далі наступає період такий тиші, і знову ми виходимо на новий цикл. І тому не усвідомлюють багато постраждалих, що вони попадають в цей самий цикл домашнього насильства. Я, до речі, до чого запитала, тому що, як ми вже з вами поза ефіром проговорили, ставлення до себе, от чи можна мене вдарити, чи можна на мене підняти руку. Власне, такі уявлення про себе формуються ще в дитинстві. Так. Якщо дитина виростає в сім'ї, де насильство – це норма, в своє доросле життя вона, вірогідніше за все, також принесе цю думку. З огляду на це, я знаю, що за кордоном, ну і взагалі в цивілізованих родинах, існує система виховання, де у дитині прищеплюється уявлення про недоторканність меж свого тіла. Тобто навіть батьки не мають права торкатися дитини, якщо вона цього не хоче. Поясніть, чому це важливо? Так, тому що нам потребує розуміння того, що є наша, що таке границя. І чому навіть батьки не можуть ляпнути свою дитину там у виховних, так би мовити, цілях? От поясніть, будь ласка, неприпустимість цього явища. Я хочу оголосити, що було дослідження, і 19% чоловіків, дослідження проводив Фонд народонаселення ООН, 19% чоловіків вважають, що якщо зрадила дружина, то вони мають право повне її фізично наказати. Ну, тобто в нашій студії один з 5 чоловіків так вважає за статистикою? Так. Так, і я думаю, те явище, воно дійсно формується з дитинства, і ми не розуміємо, що ознакою насильства, що мета кривдника – це контроль та влада. Ми вважаємо, що ті дії, те, про що говорить агресор чи кривдник, це дуже такі, це забота, це опіка, так? Але він не має на меті контроль та владу. І батьки теж застосовують до дітей, вони вважають, що це вони опікуються, так, і що це безпека, і що їм краще знати. І багато я чула разів, коли казали, що а що робити, як він не слухається? А як йому? Тобто я тільки владу можу застосувати для того, щоб забезпечити безпеку.
розумієте? Безумовно. Тому це, не, я думаю, не вистачає аргументів, не вистачає якихось доводів для того, щоб терпіння, мабуть, для того, щоб пояснити дитині, якщо ми кажемо про дитину. Якщо казати про домашнє насильство, я думаю, що я хотіла би ще такі навести приклади, що, які ознаки є домашнього насильства, тому що дуже важливо, щоб жертва або постраждала сама розуміла, що вона страждає від домашнього насильства. І не звертаються дуже часто жертви, тому що вони не усвідомлюють, що вони є жертвами. Так от, перша ознака, коли насильство вчиняється за попереднього наміру. Друге, коли це унеможливлює самозахист. Чому унеможливлює? Тому що є відносини залежні, або є якась фізична перевага. Да? Економічна залежність. Економічна залежність, таке інше. Друге, третя ознака, коли порушуються права і свободи конкретної людини. І з цим в нас є теж проблема, тому то що... Коли тобі щось забороняють, як дорослій людині? І четверта ознака, коли є наслідки цього явища, коли є фізична або психологічна шкода. Тому ми вчимо на сьогоднішній день, ми вчимо посадовців, суб'єктів, які працюють з запобігання та протидії домашньому насильству, ми вчимо розпізнавати таке ж ці ознаки насильства, а також вчимо механізму взаємодії між різними суб'єктами, які працюють у цій сфері. Я хотів би ще запитати, бачив у пресі повідомлення про те, що в Україні вперше притягнули до кримінальної відповідальності. Так. Син знущався над своєю старенькою так. мамою. Він отримав місяць ув'язнення так. і направлення на курс корекційну програму. На корекційного. Так. Так. Як ви це прокоментуєте? І чи взагалі багато людей отримує реальне покарання за ті дії, які вони вчиняють ну, в сім'ї? Криміналізація статті набула з січня 2019 року, тому що ця практика тільки набирає оборотів, так, але ще є 4 рішення, судових рішення щодо вчинення домашнього насильства, і це тільки початок. Я вважаю, тому що кримінальна відповідальність настає, коли насильство відбувається, чи коли є систематичність цього явища, тобто 2 або більше звернення, так, і я хочу додати, що сьогодні ми маємо можливість відшкодувати збитки фізичної та моральної шкоди. І це ж теж треба враховувати і звертатися. Я думаю, що існує ще страх у постраждалих від домашнього насильства за помсту, за те, що, ну, мабуть, не буде встановлена ну, істина, так? І це потребує ще ну, досвіду. Я думаю, що в нас ці вироки будуть все більше і більше. Сьогодні застосовують суди обмежувальні приписи, вони забороняють наближатися жертви, розшукувати жертву. І це новела, яка допомагає теж відчувати себе в безпеці. Ірина, дякую за зустріч. Нагадую усім, хто зараз дивиться нас, всім жінкам і всім дітям, що ніхто не має права посягати на межі вашого тіла. Ніхто не має права вас ображати, диктувати свої умови і тим паче ображати фізично. І за це відтепер кривдника очікує кримінальна відповідальність. Тож не бійтеся, звертатися і не замовчуйте подібні випадки. Сьогодні про це ми говорили в нашій студії з керівником обласного центру соціально-психологічної допомоги Іриною Кураченко. Дякуємо вам. Ну, ми рухаємося далі. Як вибрати смачну та якісну каву, дізнаємося у наступному сюжеті рубриці «Розумні покупки».